стартовал 13-й традиционный фестиваль песни старого клуба. И мы с удовольствием хотим поаплодировать вам, дорогие друзья, которые пришли, несмотря на 50-градусную жару, к началу нашего фестиваля. Но мы хотим, чтобы каждый фестиваль был по-своему был новый. У нас є бажання, щоб кожен фестиваль був оригінальним, хоча формат ми не змінюємо в тому плані, що представлена вся музика, яка є в Миколаєві в цей час, починаючи від шансону до рок-музики, джазу, бардівської пісні тощо. І представлені всі покоління миколаївських музикантів. Особливості кожного фестивалю – обов'язково нові пісні. Наприклад, пісні про Миколаїв, про яхт-клуб. Особливості фестивалю – нові імена, які обов'язково звучать. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки схилилися до купки. Ребята наші участвували. В минулому році хлопці брали участь. Це ми вдруге, нам сподобалось. Відкривати завжди важко. Втім, реакція людей добра. Люди приємні, зустрічають добре, аплодують, посмішки на обличчях. Це приємно. Валентин Бойко займається децентралізацією. Сьогодні вийшов на сцену як співак. Марія, Марія, мій Бог, моя мрія. І моя надія. Я втретє приймаю участь у цьому фестивалі. Це дійсно свято для городян, для міста Миколаєва. Я дуже вдячний організаторам цього семінару. Ну от, я не знаю, переповнюють почуття. Тут завжди зустрінеш старих знайомих, познайомишся з новими. Да. Тут є життя, тут ностальгія. За цим майбутнє. Цього року організатори обіцяють 9 годин музики, з яких 3 години рок, все інше пісні про Миколаїв, кавер-версії популярних пісень минулих років.